Кілька років тому в одному з берлінських архівів випадково знайшли пожовклий від часу документ. Науковці з'ясували, що це була підписана кров'ю Гітлера угода із дияволом. Згідно неї, фюрер закладав душу сатані в обмін на необмежену владу, але протягом 13 наступних років. Біографи Гітлера стверджують, саме тоді він немов би заново народився, бо з невдахи перетворився на володаря Німеччини. Проте через 13 років обіцяний термін панування завершився. Але жахливий досвід Гітлера, схоже, нічому не вчить деяких сучасних можновладців. Чаклуни, які обслуговують впливових політиків, запевняють, аби досягти поставленої мети, сучасні можновладці навіть готові навічно продати душу сатані. Чорний маг Дмитро Дульський кілька років тому допоміг відомому нафтотрейдерові продати душу дияволу. І той згодом пробився до Верховної Ради. Чоловік перед этим постился, 13 днів їв один хліб і воду, і ніяких полових контактів у нього в этот період не було. Це серйозна підготовка, як і чоловіка, який совершає сделку, так і колдуна. Мені теж прийшлося працювати над собою. Для подібного обряду довелося влаштувати потужне окультне дійство. Заради покровительства сатани бізнесмен не поскупився і заплатив за обряд $3000. Сума состоит от того, чего хочет человек, какие у него желания. Я в своей практике делал не один такой обряд. Политики, как правило, приходят на той стадии, когда боятся потерять власть. А це маєток колишнього генерального прокурора України Віктора Пшонки. В рамках діючих законів України. Свого часу він вражав розкішю ще більше, ніж Межигір'я. Стиль цього помешкання жартома навіть прозвали «бикоко». Адже такої кількості позолоти на квадратний метр житлової площі навряд чи вдасться відшукати ще десь у світі. Це не просто адміністративне порушення. Це грубе порушення закону. Та сьогодні будинок колишнього можновладця виглядає жалюгідно. Дім було повністю розграбовано. Лишилися тільки купи сміття з портретами колишнього господаря. Письменник Роман Коваль, який побував тут одразу ж після втечі Пшонки, приголомшений побаченим сьогодні. Да, ця купа сміття з фотографіями Пшонки, це, мабуть, на все життя, я запам'ятаю. Людина, перед якою трусилися мільйони українців, і ось вона прах. Та виявляється, занепад маєтку став прямим доказом захоплення Віктора Пшонки окультизмом. Как сказано в Библии, Бог дал, Бог взял. Но в данном случае это глубоко не Бог. Багато хто вважав прокурора набожною людиною, адже в його маєтку було знайдено кількасот ікон. Вся оця стіна, оця, дивіться, доверху. І отам оце все було в іконах. Я просто думаю, навіщо стільки ікон? Та людині богомільній досить однієї ікони. Роман Коваль знайшов святі образи навіть у прокурорській лазні. Для всіх тоді це стало справжнім шоком. Отут була сауна, але мене вразило, що ікони отут висіли. Чого вони тут висіли? Це дійсно волнительний вопрос. Уявіть собі, гола людина стоїть біля ікони. Що він підійде голий чи в трусах і буде молитися? Але подібна поведінка Пшонки зовсім не дивує тих, хто займається окультними практиками. За їхніми словами, ікони в лазні – це давній сатанинський обряд. Людина оголює тіло і в такому вигляді хулить, тобто принижує ікони. Таким чином, святиню ніби приносять у жертву, аби взамін отримати казкове багатство. Почему договор с дьяволом происходит именно в бане? Потому что в бане человек раздет, он обнажен перед темными силами. То невже Віктор Пшонка продав душу сатані? Колишній дияволопоклонник Сергій Небога в цьому не сумнівається. Адже він сам, перш ніж звести храм темних сил, спочатку збудував лазню. Бо кращого місця для угоди з дияволом годі й шукати. Таких місць небагато. Це баня, це перекресток,
це кладовище. Потрапивши в маєток Пшонки, увагу людей привернула ще одна деталь. На одній з ікон колекції прокурора було зображено біблійного антигероя Валаама. Його ще називають демоном багатства. Подібний образ ви не побачите в церкві. Але його полюбляють ті, хто заради накопичення статків готові закласти душу нечистому. Та є в цьому культі й зворотній бік. Власник подібної ікони вже ніколи не зможе зупинитися і перетворюється на клептомана-психопата. Так, наприклад, у будинку Пшонки було виявлено колекцію старовинної зброї вартістю 6 мільйонів доларів, яку перед тим було конфісковано в запорізького колекціонера Леоніда Петрашина. Експерти наголошують, будь-яка угода з дияволом, як і у випадку з Гітлером, має свій термін дії. Після його завершення настає повний крах. Договор с дьяволом штука очень опрометчивая, потому что часто люди думают, что отдав взамен свою душу, они получат что-то. Но надо понимать, что лукавый он остается лукавым. На думку експертів, Пшонка це розумів. Тому й намагався обставитися іконами, аби якось відтермінувати свій крах. Про це свідчать і знайдені в його маєтку диски з сеансами екзорцизму. Та навіть записані номери телефонів екстрасенсів, які займаються подібними процедурами. Шонка чітко знав, що це час підходить до кінця. І він намагався знайти будь-який вихід, але зробку з дьяволом відмінити вже неможливо.